В Миколаєві розпочав роботу форум енергоефективності. Рятувальники отримали нову техніку. Масштабні навчання за Гономарс. Про це і не тільки. Просто зараз в МСН. В ефірі телеканалу «Март» муніципальна служба новин, в студії працює Марина Михайловська. Вітаю. Більше 500 миколаївців отримують адресну допомогу. Таке рішення прийняв виконком міської ради 23 червня. Які ще теми підіймали на засіданні, дізнавалася Ганна Звонецька. Аби покращити екологічну ситуацію в Заводському районі, там вирішили втілити в життя пілотний проєкт з вивезення твердих побутових відходів у приватному секторі. Про це розповів перший заступник голови адміністрації Заводського району Анатолій Яковина на засіданні виконкому міської ради 23 червня. Внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету для поліпшення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення на території Заводського району. Всі необхідні погодження отримані. Просьба підтримати. Про зміни у кошторисі Департаменту енергоефективності міської ради доповів його директор В'ячеслав Булах. Вноситься проєкт рішення про перерозподіл видатків на 2017 рік Департаменту енергетики на розбереження та запровадження інвестиційних технологій Миколаївської міської ради в межах загального обсягу бюджетних призначень на суму 7 860 762 гривні. Зауважень немає, прошу підтримати даний проєкт рішення. Також про зміни фінансування сказав і голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов. На вас розгляд виноситься питання про внесення змін до кошторису видатків по адміністрації Корабельного району на 2017 рік в межах бюджетного фінансування в сумі 36 400 гривень. Прошу підтримати. Останнє, що обговорювали на засіданні виконкому, стало питання про безпритульних собак. Зокрема, через те, що почастішали випадки укусів від цих тварин, вирішили запросити на наступне засідання директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Людмилу Ткач, аби вона пояснила, як можна швидко та ефективно розв'язати це питання. Пусть руководитель покаже план розвитку підприємства і план дій його пошаговий на ближайший квартал, по крайній мірі так, щоб ісполком зрозумів, как будет развиваться это предприятие и какие будут последствия, хотя бы короткостроковые планы на цю дію. Ганна Званецька, Олег Хусейнов, МСН. А в Миколаїві вперше пройшла виставка інноваційних технологій. До міста завітали учасники з Одеси, Херсону та Києва. Вони представили останні розробки альтернативного виробництва електрики та тепла. Організатором дводенного форуму виступив Департамент енергетики, енергозбереження та впровадження інноваційних технологій Миколаївської міськради. Миколаїв запросив провідні компанії альтернативного вироблення енергією з однією метою – зробити місто більш сучасним та екологічним, сказав на відкритті виставки перший заступник міського голови Андрій Дадіверін. Город получить огромную економію со временем, когда эти технологии будут в жизнь воплощены, тогда каждый установивший эти технологии, сможет почувствовать экономию для себя и экономию для города. Это будет эффект масштаба. Сегодня у нас уникальное событие для нашего города. Впервые на главной площади нашего города выставляются опытные экземпляры, решения в сфере энергетики и энергоэффективности. Мы проводим двухдневную выставку-форум, на которой будут представлены вот подобные экспонаты, которые применяются в вопросах энергоэффективности. А также сегодня будут развернуты экспертные дискуссии по разным направлениям, по вопросам финансирования, получения грантов, по вопросам внедрения енергоефективних технологій в бюджетних заведеннях. Навчити миколаївців, як економити ресурси та при цьому не втрачаючи якості, покликаний дводенний форум з енергоефективності, сказав заступник міського голови Олександр Мольчук. Больше 25 компаний взяли участь в выставке. Здесь можно увидеть, как работает тепловой насос. Здесь можно увидеть, как работает котел, причем газовый и котел, который работает на пеллетах, альтернативном топливе. Здесь можно увидеть примеры солнечной энергетики, примеры ветровой энергетики. Здесь можно увидеть, что такое светодиодные лампы, как они выглядят, в чем их преимущество. Здесь можно получить консультацию, как должен выглядеть утепляющий вот этот пирог, который наносится на фасад зданий и дает экономию энергетики. Вартість, наприклад, однієї установки сонячної батареї потужністю у 12 кВт для приватного будинку у 150 квадратних метрів коливатиметься від 16 до 20 тисяч доларів, розповів Олександр Мольчук.
Цих потужностей вистачатиме влітку на електропотребу будинку, однак взимку їх буде замало. Для того, чтобы установить такую установку, нужно прийти всего лишь в компанию Solar Service и заказать ее для того, чтобы она была дома. Если потенциальный покупатель захочет продавать произведенную электроэнергию путем подключения к энергосетям Украины, это так называемый зеленый тариф, тогда нужно пройти несложную процедуру согласования и установки мощностью до 30 кВт способны проходить по упрощенной процедуре получения зеленого тарифа и, собственно, избыток электроэнергии непотребленный видавати в сеть і кожен місяць ще получать за це гроші від держави. Також альтернативним джерелом опалення може стати тепловий насос. Він коштує в рази дешевше, ніж сонячні батареї. Мінімальна ціна такого приладу становить 6,5 тисяч євро. Проте його можливості дуже великі. Він забезпечуватиме тепло у всьому будинку цілий рік. А якщо на його придбання не вистачає коштів, то в Україні державні банки фінансують на пільгових умовах такі теплі кредити. Ганна Званецька, Олег Хусаїнов, МСН. Мільйони смертей та понівечених життів, зруйновані населені пункти, масштабні економічні втрати. Такими були наслідки Другої світової війни для України. Як Миколаїв згадував 76-ту річницю вторгнення гітлерівців, дивіться в наступному сюжеті. 22 червня Миколаїв відзначив День скорботи та вшанування жертв війни урочистим покладанням квітів до меморіального комплексу Ольшанця. Городяни долучилися і до всеукраїнської хвилини мовчання. Традиційно в таких заходах беруть участь і представники влади, і всі охочі миколаївці. А для Олени Олександрівни День скорботи – не просто офіційна дата. У 41-му вона була трирічною дівчинкою, втім той кінець червня запам'ятала на все життя. Я пам'ятаю, коли почали бомбити Донбас. Родители уезжали, оставив квартиру, оставив все, що вже на то время було нажито. Помню теж, що літали самоліти, пролітали і бросали бомби. Ну, вже потім ми на паромі тоді переправляли, да? І коли бросали бомби, ні одна бомба не попала на цей паром. Свого батька ця жінка бачила лише на фото. Він загинув у перші дні війни. Це горе, ужас. Сколько семей остались сиротами, без отцов, разорванные, вообще потерявшие семьи, жилье и все остальное. Протягом дня пам'ятні заходи пройшли в усіх районах міста. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН. Миколаївські рятувальники отримали нову техніку вперше за останні 8 років. Транспорт та обладнання співробітникам ДСНС вручила віце-прем'єр-міністр Івана Климпуш-Цинцадзе. Чиновниця прилетіла замість раніше анонсованого Володимира Гройсмана. Крім того, 22 червня вона відвідала Новоодеський район, де відкрила перевантажувальний комплекс. Візит прем'єр-міністра Івани Климпуш-Цинцадзе на Миколаївщину розпочався з обласного центру. Тут на неї зранку чекали рятувальники. Новенький катер, спеціальний автомобіль на шасі із снігозбиральним обладнанням, аварійно-рятувальний автомобіль та ізоляційні апарати – все це невдовзі з'явиться у користуванні миколаївських ДСНСівців. Это дыхательный аппарат на сжатом воздухе. Работает за счет использования сжатого воздуха, который в нем находится под 300 атмосферами в 8-литровом баллоне. Предназначен для автономной работы спасателей в задымленной среде, не в пригодной для дыхания среде. Особо у нас радуют панорамные маски, которые обеспечивают плотное прилегание и хороший обзор. Вручаючи документи на катери, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко зауважив, що це судно зроблено в Миколаєві. Я хочу сказати, що вони зроблені по проєкту наших миколаївських хлопців, зроблено за державні гроші і теж на миколаївських підприємствах. І я повертаюся до того, що раніше казав, що треба відновлювати судобудування, треба відновлювати наші заводи. І також ця техніка, яку ми бачимо зараз, ми її можемо випускати, наприклад, на 61-му заводі. Я тішуся, що нарешті ми відновлюємося як країна і ми маємо можливість закладати, хай поки що ще не повністю, такі кошти, які повністю відповідали б нашим потребам і нашому запиту по всій країні, але ми можемо закладати кошти в державний бюджет, які дозволяють нам придбати, зокрема, катери, ріка, море. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН. Частковий обвал Інгульського мосту та витік хлору. Це лише легенда для тактичних навчань, котрі в Миколаєві провів державний гірничо-рятувальний загін. Ліквідацію наслідків умовної надзвичайної ситуації бачила Катерина Балеєва.
Умовне часткове руйнування Інгульського мосту відпрацював на тактичних навчаннях державний гірничо-рятувальний загін. В результаті обвалу, за легендою, під міст впали два автомобілі, один з яких транспортував ємність з хлором. Під завалами опинилися дві особи. До того ж, під мостом перекинувся човен, в якому знаходилися ще три людини. Щоб врятувати людей і ліквідувати наслідки умовного витоку хлору, в рамках навчань створили командний пункт. Працювали альпіністи, водолази, пожежні, оперативна група. За допомогою квадрокоптера обстежували зону ураження. Була ліквідована утечка із контейнера з хлором. При помощи наложения бандажа была установлена водяная завеса для охлаждения этого контейнера. Также, по легенде, был отрезан сухопутный путь для транспортировки в лечебное учреждение. Были задействованы спасательные катера моторные и спасательный катер на воздушной подушке «Пегас». Для тактичних навчань підрозділи викликали з місць постійного розміщення – Полтавської, Запорізької, Кіровоградської, Дніпропетровської областей. Прибули рятувальники на власній техніці та зі своїм обладнанням. 27 єдиниць техніки і 110 чоловік личного составу задіяно в отряді. У нас 675 чоловік. 17 подразделений, 2 находятся в Николаеве. Вот в основном задействованы были николаевские подразделения, ну и плюс со всех 5 областей Украины, где мы расположены. На сегодняшний момент при возникновении какой-либо чрезвычайной ситуации, выходящей на местный уровень или региональный уровень, мы можем привлекать до 8 взводов других подразделений с 5 областей, на территории которых находятся идентичные отряды горно-спасательные. Катерина Балеева, Олег Хусаїнов, МСН. І це всі новини на сьогодні. Вдалих вам вихідних. Щастить! Ім'я своє Миколаїв отримав після переможного штурму Очакова російськими військами під командуванням Суворова. Очаків був взятий у грудні 1788 року, в День Святого Миколая, заступника моряків. На його честь і назвали нове місто – Миколаїв. Це факт. Серед найбільших радощів людини – чути. Відчувати, а значить розуміти світ. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Німецька якість, безкоштовні консультації та підбір слухових апаратів. Реальні ціни, широкий асортимент, кваліфіковані фахівці. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Все для вас і вашого здоров'я. Вітаю вас, ви дивитесь програму «5 хвилин. Чого очікувати від зірок, прикмет та погоди найближчими днями», розповім вам я, Наталія Вишецька. Зірки дають шансу нам кардинально змінити своє життя. Прислухайтеся до порад близьких людей і почніть зачіски та гардероба. Тельцям радимо особливу увагу проявити до старших членів сім'ї. Допоможіть їм відчути себе знову молодими і повними сил. У близнюків можливі як пригоди, так і несподівані повороти долі. Є можливість виникнення конфліктів як на роботі, так і вдома. У раків дуже вдалий період для відкритого протистояння з ворогами. Ви здатні їх подолати. У леві сприятливий день у фінансовому відношенні, можливі далекі відрядження, хороший день для переговорів зі спонсорами, ввечері відпочиньте з друзями. У дів – ідеальний період для позбавлення від комплексів і шкідливих звичок. Почитайте книги або подивіться гарний фільм. У терезів відбудеться переоцінка цінностей, приділіть більше уваги собі, коханим, і від цього стане ще краще. Скорпіонам доведеться вирішувати побутові проблеми, які накопичилися останнім часом, втім ви з легкістю все подолаєте, а зустріч з друзями допоможе зняти негативні емоції.
Стрільцям слід остерігатися несподіваних проблем в особистому житті. До кожної проблеми вам варто знайти конструктивне рішення або піти на компроміс. Козероги, цінуйте добре ставлення у відносинах з партнерами та начальством, будьте вкрай стримані. Ваша кар'єра надалі буде залежати саме від них. У Водолії буде небажана активна діяльність. Перш ніж зробити вчинок, варто зупинитися і подумати, чи правильно ви поступаєте. Риби, не засмучуйтесь, якщо сьогодні у вас щось не вийде. Для цього є ще й завтрашній день. «25 червня 1498 року в Китаї винайдена зубна щітка. 1630-го губернатор Уінтроп вперше в історії Сполучених Штатів застосував виделку для їжі. 1783-го французький хімік Антуан Лоран Лавуазьє повідомив на засіданні Паризької академії наук, що вода – це сполука, водню і кисню. А народилися 25 червня Антоніо Гауді, знаменитий іспанський архітектор, більшість його химерно-фантастичних робіт зведено в Барселоні. І Сідней Люмет, американський кінорежисер, поставив 70 фільмів, серед яких 12 розгніваних чоловіків, чайка, мюзикл «Чарівник». За даними інтернет-порталу Синоптики, найближчими днями в Миколаєві сонячно, без опадів очікується підвищення температури повітря. Вітер південний 4,7 метрів за секунду. Температура в регіоні вночі 18-22 градуса, в день до 30 з позначкою плюс. Тиск складатиме 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%, ймовірність опадів 6%. Очікується коливання геомагнітної активності. Кожна пора року гарна, проте літо найкраще за всіма ознаками. Побачимось у серпні.